Ви дивитесь новини на каналі UA Волинь. У студії Павло Мельничук. Доброго ранку. Учора ввечері у Луцьку біля гіпермаркету «Там-там» ввечері зіткнулися автомобіль BMW та бус «Мерседес Спрінтер». Зараз ви бачите наслідки цієї аварії. Від удару мікроавтобус перекинувся на бік. Передня частина легковика розтрощена. За попередньою інформацією, бус повертав до «Там-таму» із проспекту Соборності. Легковик на великій швидкості їхав з мосту зі сторони проспекту Перемоги і врізався у нього. На місці працювали лікарі швидкої, поліція та рятувальники. Люди, які були в машинах, травмувалися. Більше інформації про це у денному випуску новин. Розбійників, які вдавали із себе працівників поліції, затримали на Волині в момент вчинення ними нападу на автомобіль із людьми. Затримані, яких ви бачите на фото, це двоє мешканців Черкаської області. Зі слів речниці прокуратури області Наталії Мурахевич, вони планували заволодіти грішми потерпілих у сумі 20 тисяч доларів США. Про підготовку цього злочину правоохоронці довідалися завчасно, і це дало можливість затримати зловмисників, які були озброєні та переодягнені в форму працівників поліції на гарячому під час вчинення злочину. Нині обох нападників затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України і вирішується питання про повідомлення їм про підозру у вчиненні злочинів та про обрання їм запобіжних заходів. Для пацієнтів із хронічною хворобою нирок гемодіаліз – єдиний шанс на порятунок, каже пацієнтка Валентина Сидорчук. За кордоном таку проблему вирішують шляхом пересадки донорського органу. До Луцька приїхали представники Литви та Білорусі, аби поділитися досвідом та оцінити рівень надання допомоги пацієнтам у нашому місті. Детальніше про це в сюжеті. Валентина Сидорчук 3 роки має хронічну хворобу нирок. Сьогодні вона прийшла на гемодіаліз – очищення крові спеціальним апаратом, що працює як штучна нирка. Трошки тягнуло довго, і аналізи були погані. Ну, я просто знала трошки, за процедуру знала, але ну, і так не сильно схотіла йти. Але вже прийшла, вже було в легких вода і в животі, і була на цій процедурі. І мені повністю це все зняло. Стало на суху повністю мою вагу. Ну, як, хвороба коварна, але не відчуваєш ніякої болі. Жінка каже, процедура займає 4 години і робити її потрібно 3 рази на тиждень. І ця процедура йде довічно. Це як прийшов, це довічно. Але можна, є такі варіанти, що можна, наприклад, донора знайти свого, з когось з рідних. І можна в Києві чи в Львові зробити там, щоб донор дав нирку свою. Ну, більшість так можна, щоб без свого донора. Це можна в Білорусію їхати, але кошти там колосальні. Якщо у європейських країнах основним видом замінної терапії є трансплантація нирки, то в Україні, розповідає лікар-невролог Литовського університету наук здоров'я Рута Вайчунене, кількість подібних операцій мізерна. В Литві взагалі на гемодіалізі ми маємо більше 1000 пацієнтів, і перитонеальний діаліз не такий популярний, як у нас, до 50 пацієнтів. Це не так багато. У нас краще з трансплантацією, ми можемо робити операції. Проблема може бути з донором. Наші пацієнти, які чекають нирку, у середньому 2 роки. Зараз в області 200 хворих на діалізі і зараз 7 діалізних центрів на мільйон населення, коли в Україні в середньому на мільйон населення від 2 до 3 до 4 діалізних центрів. Тобто ми досить забезпечена область по наданню діалізної замісної ниркової терапії. Ділитися досвідом колеги з Литви і Білорусі з луцькими лікарями будуть 2 дні. Це була остання інформація, яку журналісти Суспільного підготували для вашої уваги на цю годину. Наступний випуск дивіться о 13:30. Чергова добірка свіжої інформації вже готується. Стежте за новинами на сторінці UA Волинь у Facebook. Далі продовження нашого ранкового ефіру. До зустрічі!